Гуримська Марія, Ліна Костенко, скрипка Страдіваль. Дивились так, дивились крізь ступу, якісь робили досліди тривалі. І як в таку мізерну скалупу містився геній скрипки Страдіваль? Це ще коли? В якому ще столітті? А от неперевершений донині, чого тепер так мало їх на світі? У чому, власне, чудо Паганіні? Сиділи вчені шведської столиці, шукали ключ до тої таємниці, вивчали скрипку, всюди міліметр. Вона лежала злякана і мертва. Аналіз, колби, синтез і реторти, алегро, скерцо, модерато, форте. Не мав таємниць під зодіаком. Вона покрита особливим лаком. Хімічний склад. П'ять формул на бумасі. Осе і вся вам скрипка Страдіваль. І можна їх купити у Нірмазі, і можна їх продати на базарі, і можна в руки брати без остраху. І грати легко, як на мандоліні. І косяками підуть тоді острахи. Ура! Сильний випуск Паганіні. І кожен зможе наламати пальці. Я мрію про суспільство, де бусі. Ви чули? Дебюсі на балалайці. А вже ж, а ще доступний Дебюсі. Демократично, звично, зрозуміло, щоб як взялося, то вже зразу вміло. Приємно, зручно, синтестичній тарі дається в руки кожному нездарі. Включайся, скрипко Страдіваль. Включайся, скрипко Страдіваль.